Головне завдання практичної стрільби – забезпечити безпечне та кваліфіковане використання вогнепальної зброї, підняти загальну культуру поводження зі зброєю. Сьогодні міжнародні змагання з практичної стрільби, в основі яких лежить безпека та безпечне поводження зі зброєю, влучність, потужність та швидкість проводяться по всьому світу. Найвище досягнення в практичній стрільбі – стати чемпіоном світу. Сьогодні ми завітали в справжній тир, і, можливо, навіть мені вдасться спробувати себе у цьому, мабуть, нелегкому спорті. Вітаю вас. Добрий день. І я хочу такий міні-майстер-клас. Я ніколи не стріляла, і ви мені допоможете? Обов'язково. Якщо будете мене слухати, то гарантовано влучите в ціль. І не один раз. Розкажіть, а яка особливість цього спорту? Особливість? Я навіть не знаю, як вам сказати. Особливість дуже уважно слухати інструктора. І робити все, що він скаже. Більш нічого. Потім це переходить в звичку. А звичка порождає майстерність. От і все. А він взагалі небезпечний? Це ж все ж таки зброя. Зброя вся небезпечна. А якщо з нею поводитися з повагою, то все буде добре. Не хвилюйтеся, не бійтеся, все буде добре. Давайте тоді будемо починати. Давайте, друже. Значить, дивіться. Спочатку я навіть стрілу сюди не покладав. Дивіться. От беріть так, як винтівку. Так. От так. Добре. Оцей приціл називається діоптрія. Дивіться, там є отвір. Маленький отвір. Бачите? От знайдіть через цей отвір мушечку, оцей кінчик мушечки. І кінчик мушечки через отвір не ведіть вон в того терориста з пістолетом. Навели через отвір, кінчик мушечки, наведіть в грудь того терориста. Ага. Бачите, все добре бачите. Вам залишиться тільки плавненько пальцем натиснути на спусковий гачок. І всі. О! Ага. Туди не можна дивитися, Катусь. А чому? Бо це вже його проблеми. Ваше завдання добре бачити мушку. Є у нього шанси вижити після цього? Навірно, ні. Напевно, це точно в серце. Так? Да. Молодець. Дякую. А можливо, є якісь секрети такого спорту? В кожному спорті є секрети. Питання в тому, що всі ними діляться чи не дуже. Не можна дивитися. Не можна дивитися на мішень, тому що око потрібно. Час, щоб повернутися до мушки, розумієте? Ви повинні чітко бачити мушку, а не мішень. Тому я вам і заперечу, не дивіться на мішень, не шукайте стрілу в грудях цього терориста. Дивіться на мушку. А розкажіть про цей клуб. Я знаю, що його майже з нічого побудували. Ви брали у цьому участь, допомагали? Треба вкладати душу, що ми робимо, і все. Я вам повинен сказати, що якщо тут буде відчуватися підтримка міста, то з цього тиру, який ще рік тому був сміттєзвалищем, можна зробити тир, де буде проводитися змагання будь-якого класу. Будь-якого класу. Вже багато що зроблено, але ще багато що залишилось. Головне, що дітям подобається, що вони сюди ходять з задоволенням. А от як такової допомоги від міської влади ми поки що не відчуваємо. Ну, може тому, що вони навіть не знають, що є такий тир. Тут все зроблено по загальноукраїнським стандартам. От. Во всякому разі ми намагаємося так зробити. І ми зробимо це, якщо буде підтримка міської влади. А підтримка яка? Не заважати, і якщо є найменша змога допомогти грошима, бо ви знаєте, іноді так прижимаю, що я навіть грошей зі своєї пенсії вкладаю. Або от Олександр Володимирович, який тут
зі своєї заробітної платні вкладаю гроші. Так що все буде добре. Усі ці заняття для вихованців тиру «Патріот» не просто атракціон. Саме тут проводять індивідуальні заняття та готують справжніх чемпіонів, які уже завоювали безліч нагород для України та для Хмельниччини, зокрема. І саме сьогодні тут проходять тренування та вони готуються уже аж до чемпіонату світу. І маємо нагоду з ними поспілкуватися. Наш вид спорту – військово-спортивне багатоборство – включає в себе бойове двоборство. Тобто розподіляється на два підрозділи – це контактний бій і стрільба. Тому нам тир дуже-дуже-дуже навіть допомагає в нашій роботі, тому що першим етапом, щоб допустили діток до другого етапу контактних поєдинків, потрібно обов'язково пройти етап стрільби. Вони тут займаються професійно з окремим тренером, який має спеціалізацію з виду стрільби. Вони стріляють лежачи 7 метрів, виконують по 3 постріли, так як це потрібно для наших змагань. А хто сказав, що зброя – це справа рук тільки чоловіка? Як виявилось, дівчата теж досить вправно володіють зброєю. Я вважаю, що це для жінки також стрільба може бути видом спорту, тому що в жінки навіть і рука м'якша, і зір краще, ніж у чоловіка. Ну, але і для чоловіків, і для жінок стрільба – це добре, тому що є, наприклад, навіть такий мультик про дівчинку, яка стріляла з лука краще, ніж чоловіки. Тому я навіть через цей мультик і почала займатися цією стрільбою. Дуже багато було цих змагань, тому що в мене вже 116 медалей, я вже не дуже пам'ятаю. Із ВСБ, із рукопашного бою я приймала змагання в чемпіонатах України, міста і світу, і в Європі. Це були змагання, найбільше я пам'ятаю чемпіонат світу в Польщі, це був 4, якщо не помиляюсь, в 2013 році. В 4 роки назад це були мої найбільші змагання. Я в 8 років перший раз поїхала за кордон, і вони мені найбільше запам'яталися. Я отримала тільки друге місце. А у яких ще змаганнях ти брала участь? Та безліч нагород просто. Ну, багатьох змагань і Європи, і світу, і з рукопашного бою, і з військово-спортивного багатоборства. А яка була твоя найперша медаль у житті? Скільки це було років і де? Якщо не помиляюся, була перша медаль моя у 8 років. Це ми виступали у нашому місті. Це я змагалася перший раз зі своїми суперниками, тобто зі своєї команди. Тобто ми між собою такі змагання робили і нам давали за це медальки також. Не такі вже великі, але все одно дуже важливі для нас. А вже стільки років займаєшся, були якісь кумедні випадки? Так, мені найбільше запам'ятався випадок тоді, коли ми мали поїхати на поїзді, але ми його пропустили, тому що не запізнилися, а трошки це не проконтролювали. Ось ті медалі з цих змагань. Ми поїхали машиною, все-таки нас було дуже мало. Я отримала 5 перших місць з 5 різних категорій. А що це у тебе за така відзнака? Це вимпіл, це я багато отримувала медалі за рік, і нам видавали, в кого найбільше медалі, давали такі вимпіли за 2016 рік. А є якісь ще для тебе особливі медалі? Серед усіх оцих якась найбільше запам'яталася, яка найцінніша для тебе? Найцінніші медалі для мене ось ці три. Це я перший раз поїхала сама на чемпіонат світу. І ось ця, я поїхала в Польщу, отримала друге місце, тут навіть така ленточка, прапор Польщі. Це я також дуже запам'ятала, дуже багато було пригод за цей час. Незважаючи на усі труднощі, зовсім юні спортсмени прагнуть до перемоги та завойовують безліч нагород. Поки тільки з допомогою батьків та високопрофесійних тренерів. Але вони сподіваються, що міська влада їх все ж таки почує та буде сприяти їхньому подальшому спортивному розвитку. Моя донька займається військово-спортивним багатоборством. І в цьому виді спорту потрібна стрільба. Вони стріляють зі зброї, тобто і вона
таким чином вона і стріляє, тому і їй подобається стрільба. Да, вона взагалі дуже подобається її стрільба, їй подобається ці тренування, подобається тренер. От, і на всі змагання, що ми виїжджаємо, все кругом і все платимо за свій рахунок. Тобто міська влада нічим не допомагає. Ну, по крайній мірі, нам ні разу не було, от дочка займається вже 6-й рік, ні разу не було так, щоб вона поїхала там за рахунок, наприклад, міського бюджету десь на змагання. Хоча вона приймала участь на чемпіонату світу з військово-спортивних багатоборствах, отримала перші місця. Таким чином, ну, сподіваємося, що буде на краще. Нам очень приятно, это актуально, что на сегодняшний день власти и пресса интересуются таким видом спорта, как стрельба. Значит, немножко хотелось бы рассказать, как наши дети попали на стрельбу. Наши дети занимаются в Хмельницком военно-спортивным многоборьем. И одна из составляющих военного спортивного многоборья – это стрельба. И когда стал вопрос, а куда ходить, оказалось, что ходить-то некуда, потому что достаточно узкая такая специализация, количество метров, все имеет значение. И здесь ребята из общественной организации «Патриот» предложили такой вариант. Они берут этот тир и приводят его в порядок. Фактически он был просто в заброшенном состоянии. Это было такое ветхое здание, в которое даже страшно было зайти. И вот на наших глазах все преобразовывалось. Своими руками ребята мастерили отопление, своими руками ребята ложили плитку, своими руками ребята сколачивали места для стрельбы, обустраивали, облагораживали, заинтересовывали детей, находили к каждому подход. С детьми работать очень непросто. Надо найти подход, потому что стрельба – это выдержка, это умение держать себя в руках, не нервничать. И этому нужно научить. Этому учатся не за раз, не за два, годами. И здесь как раз присутствуют именно такие люди, которые умеют найти подход к детям, которым дети не безразличны. Вот у нас, военно-спортивное многоборье, у нас практически каждый месяц проходят соревнования. Мы представляем Хмельницкий на уровне Украины, на уровне чемпионата мира. Мира, на международном уровне. И следующие соревнования, которые будут проходить, они будут проходить в ноябре. И сейчас идет активная подготовка детей к стрельбе. И перед этим будут еще одни соревнования местного такого значения. И тренер едет, принял решение ехать на стрельбу вместе с детьми, для того, чтобы составить для себя впечатление, что же влияет на детей, когда они стреляют. И вот такое отношение к своему занятию – это самое дорогое. Собственно, хотелось их поблагодарить и хотелось бы привлечь внимание к этому труду, к тому, что есть люди, которые готовы заниматься, уводить детей от компьютеров, уводить детей от плохих компаний, с улиц и приводить детей к занятиям, к самосовершенствованию. Таким образом, растить это наше будущее. Мы оплачиваем, конечно, безусловно, мы оплачиваем занятия, но, насколько я понимаю, это не те деньги, которые могли бы решить эту проблему. Безусловно. Хотелось бы. И еще, то есть, так как мы военно-спортивное многоборье, и у нас разрядность идет именно по военно-спортивному многоборью, но тот труд, который дети положили в стрельбу, они могут иметь разрядность и в стрельбе. Но для этого необходимо довести данный тир до определенного уровня, создать условия, при котором воспитанники этих общественной организации «Патриот» могли бы принимать участие в соревнованиях такого уровня, который позволяет присваивать им разрядность. А ведь детский труд не хочется терять так же, как и труд тренеров. Поэтому мы, конечно, были бы очень благодарны.